Обласна влада Київської області з відповідальністю поставилася до Великодніного свята, яке з нетерпінням чекають мільйони українців. Мова йде про 20-ту річницю незалежності України. Саме тому керівництво області поставило собі за мету організувати святкування, яке надовго впишеться золотими літерами в скрижалі сердець жителів Київщини. І їм це вдалося. Урочисті заходи, які відбулися 21 серпня 2011 року в місті Бровари, не залишили байдужими жодного з гостей, адже організатори свята запланували цілу низку заходів. О 12-й годині тисячі броварчан і гостей з усіх куточків Київської області зібралися на центральній площі міста для того, щоб почути про підсумки роботи та здобутки центрального регіону з уст його керівника Анатолія Присяжнюка. 24 серпня 1991 року ми здобули у мріях викликану, віками вистражену незалежність, стали повноправними господарями у власному домі, а на політичній карті світу виникла нова, молода держава, ім'я якій Україна. На Київщині найвищий серед інших регіонів держави рівень інвестицій, що припадає на одну людину, а це нові робочі місця, наповнення бюджету, благоустрій населених пунктів, зростання економіки. Загальний обсяг прямих іноземних інвестицій на кінець першого півріччя цього року становить майже 2 мільярда доларів США. А нещодавно Київщину було достойно презентовано на міжнародній арені. В області на високому організаційному рівні проведено гран-при чемпіонату світу з Формули 1. За цим спортивними змаганнями за Україною і Київським регіоном спостерігав увесь світ. Дорогі друзі, щиро бажаю вам міцного здоров'я, щастя, успіхів в роботі, родинного затишку, мира та добробуту. Нових вам звершень на благо українського народу та незалежній України. Слава Україні! Урочистої промови губернатора розпочалася частина програми, яку з нетерпінням чекали гості з заходу. Парад територіальних громад «Київщина – серце України». Всі 25 районів Київщини приїхали до броварів з делегаціями для того, щоб вкотре нагадати про свої досягнення. Богуславський район не став виключенням. Пройтися центральною вулицею міста та розповісти про свої злети приїхала делегація з Богуславського району під керівництвом голови Богуславської районної державної адміністрації Богданом Антоновичем Дубасом. Край прославляють мужні росичі Олімпій Галик, Богдан Хмельницький, Іван Сашенко, Тарас Шевченко, Нечуй Левицький, Марко Вовчок. Шалом алейхем! Слава Богуславському району! Шановні друзі, зустрічаємо місто Бориспіль! Київщину вітають представники громади міста Борисполя. Оце наші красавиці, оце наш район, оце наша доблесть, оце наші врожаї.
Вчора в Україні святкували День Державного прапора України. Указ про встановлення Дня Державного прапора України на вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів України, який святкується щорічно 23 серпня, підписав 23 серпня 2004 року президент Леонід Кучма. З нагоди свята голова Богуславської районної державної адміністрації Дубас Богдан Антонович та голова районної ради Висотенко Микола Віталійович привітали богуславчан. Дубас – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили. Це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаємо. Це святиня. Тож 23 серпня о 12-й годині біля районного будинку культури пройшов обжинковий ярмарок. Свято розпочалося, як водиться, з привітань. Також до 20-ї річниці незалежності держави були відзначені кращі із кращих серед наших земляків. Доброго дня, шановні наші богуславці! Доброго дня, громада, яка сьогодні тут зібралася, наші співвітчизники і наші гості. Шановні наші богуславці, шановна наша громада, я вас щиро вітаю із тим великим святом. Я бажаю, щоб ми 20 років, щоб ми ще мали можливість при хорошому здоров'ї, щоб вам Бог посилав кожній вашій родині, кожному із вас дав здоров'я, щастя вам і святом нашої незалежності. Шановні наші богуславщани, шановні жителі Богуславського району, дійсно 20 років пройшло, як одна мить нашої установленої держави незалежності. Тому ми сьогодні всі вітаємо один другого з цією незалежністю і надалі, щоб ми працювали, любили, поважали один другого і ростили наше покоління. Спасибі вам, свято! Хочу всіх привітати святом. 20 років – це і багато, і мало. Щось видно, що зробили, що не зробили. Але якщо ми будемо разом дружно працювати на благо нашого міста Богуслава, ми зробимо дуже багато. Це перші тільки шаги, які ми робимо невеличкі, такі в цьому році. За рік це ще, який не закінчився. Я думаю, що і техніка буде. Але без вас всіх ми нічого не зробимо. Хотів би, щоб громада підтримала, допомагала обирати це прекрасне наше місто. 20 років, потім буде 25. Я завжди хочу, щоб ми гордилися нашим містом. Щоб хто приїжджає в Богуслав, сьогодні каже, що щось робиться. Я хотів би, щоб ви казали, що робиться і буде робитися. Дякую вам всім, святом вас, щастя вам, здоров'я всім. Глядачі побачили театралізацію обжинок у виконанні співучого колективу районного будинку культури. Голова районної адміністрації та голова районної ради символічно, власноруч, обмолотили снопа із цьогорічним зерном. А далі з піснями, хорошим настроєм розпочався саме ярмарок. Адже на площі зібралися всі представники сільських громад району.